Ну, я думаю, что у нас сейчас команда может выигрывать турниры различного уровня, поэтому мы будем стараться участвовать в турнирах и будем стараться выигрывать их. Ну, на то время нас не зря называли командой 21 века, ведь это было еще 15 лет до окончания прошлого века, но нашу игру все-таки многие специалисты окрестили как игру 21 века. Як один із авторів тієї славетної перемоги над мадридським «Атлетико» Вадим Євтушенко розповідає, що київське «Динамо» тих часів було яскравим і вишуканим носієм тотального футболу. Каже, природньо, що його наставник був палким прихильником принципів колективізму. Констатує, наприклад, що пресинг у динамівців того часу виходив ідеально і підкріплювався високою реалізацією. І саме це давало можливість упевнено досягати результату. Мовляв, фінал Кубка Кубків УЄФА у Ліоні виключенням не став. Власне, и не мог стать априори. Вот он красавец. Да, столько за него бились. У фінальному матчі розіграшу Кубка Кубків УЄФА номінальний нападник Вадим Євтушенко на поле вийшов у другому таймі. Він замінив автора першого голу Олександра Заварова і діяв на його позиції як атакувальний півзахисник. Упродовж наступних 20 хвилин динамівці Києва довели справу до логічного розгрому. Спершу був фантастичний гол, що став наслідком атаки віялом, а потім третій гол – результативна контратака. Ось вона – справжня класика гри. Команда владеет преимуществами, не преимуществом, а в счете ведет. И сознательно отдаем инициативу и не прессингуем на половине поля соперника, а прессингуем условно в средней зоне или даже еще глубже на своей половине поля, таким образом заманивая соперника на свою половину поля. И потом идет, конечно, при помощи двух-трех пасов и такой диагональной передачи, которой особенно Рац обладал, и много Биланову таких передач отдавал, или в свое время Блохин Буряку отдавал, Буряк Блохину отдавал точно так же. Вот. Ну вот в этот раз Рац меня нашел. Я играю, в принципе, не нападающего в этой игре, а полузащитника вот, из глубины по темпу, как бы успевал по темпу, выскочил и получил мяч. То есть это уже момент сыгранности, момент коллективного мышления. Чтобы все получилось, нужно вовремя сделать передачу, вовремя побежать, чтобы не попасть вне игры и так далее. Пригадуючи один із найвидатніших і найпам'ятніших матчів в історії київського «Динамо», нині Вадим Євтушенко запевняє, що цей успіх не варто розглядати як значне досягнення виключно нападників. Окремо аналізувати лінію атаки у тій команді неправильно, оскільки мобільний півзахист, посилений гравцями атакувального плану, мав на меті виводити на ударні позиції Олега Блохіна та Ігоря Біланова чи Вадима Євтушенка. У додаток атаку «Динамо» не можна було уявити без дій крайніх захисників, де на флангах панували Анатолій Дем'яненко ліворуч і праворуч Андрій Баль або Володимир Бессонов. Ми могли грати різносторонньо, ми могли грати пресинг, ми могли грати і держання м'яча на полі, за що, в принципі, московська преса особливо нас критикувала, добившись условно преимущества в счете в першому таймі, ми где-то могли за счет держания мяча, так сказать, засушивать игру, что многие считали неправильным, особенно московские журналисты. Вот. Но это был факт, ведь прессинговать 90 минут чисто физически очень сложно, поэтому мы могли варьировать тактику, куски прессинга делать, куски, так сказать, относительного отдыха. Вот, потому что держание мяча – это не отдых, все равно нужно двигаться и работать на поле. Вадим Євтушенко. Власне, така організація гри у 1986-му дозволила завоювати не тільки Кубок Кубків УЄФА, а й золоті нагороди чемпіонату СРСР. У стінах Київського палацу спорту за кілька днів до Нового року їх вручали на очах уболівальників під фанфари. Кожному представникові на той момент зіркової команди середини 80-х, що показала футбол 21-го століття, влаштували овацію. На церемонії вшанування справжніх героїв була проголошена і нова європейська мета – завоювати Кубок чемпіонів. Утім, це вже інша історія.